Відповідними наказами міністерства і ще від 4 червня цього року начальником головного управління міндоходів Тернопільської області призначили Олександра Вітрука, який до цього очолював Державну податкову службу у Тернопільській області. Заступником Олександра Вітрука призначили Ігоря Сторожука, який був начальником управління податкової міліції ДПС у нашій області. Також він став начальником слідчого управління фінансових розслідувань. Микола Харкавий очолював Тернопільську митницю, нині перебуває у відпустці, отримав посаду начальника Тернопільської митниці Міндоходів України. Ми повинні працювати над наповненням доходної частини бюджету, створюючи умови для розвитку підприємства та міжнародної торгівлі. Переконані, новопризначене керівництво регіону консолідуватиме усі зусилля на виконання цих відповідальних завдань та впевнено їх реалізує. Очолювати головне управління міндоходів у Тернопільській області для мене – це велика честь і ще більше безумовна відповідальність. Процес об'єднання в одне відомство податкової та митної служби відбувся. Сьогодні ми єдине міністерство з єдиними цілями та завданнями. Ми впевнено робимо поступальні кроки, спрямовані на розбудову міністерства загалом і головного управління Тернопільської області, зокрема.